Добрий ранок, друзі! Всім привіт! Ви на каналі Life in Motion. І ми сьогодні в місті Бєльсько-Бяла. Це місто, яке знаходиться в Силезському воєводстві Польщі. І воно лежить біля Бескідських гір. Тому, друзі, ми покажемо вам це гарне місто, краєвиди. І взагалі, можливо, хтось з вас захоче приїхати і подивитися на все на свої очі. Взагалі, це дуже класна ідея із Кракова на один день. Тому погнали! Можливо, ви будете здивовані, але місто Бєльсько-Бяла є доволі молодим містом, бо саме місто Бєльсько-Бяла було засновано в 1951 році. Як так, запитаєте ви, особливо, якщо подивитися на архітектуру довкола? А я вам поясню. До 1951 року це було два окремі міста – Бєльська і Біла-Малопольська. І ще цікаво, зараз Бєльська-Біла відноситься до Шльонського Силезького воєводства, але до 1951 року це було місто Бєльська відносилось до Силезського воєводства, а місто Біла-Малопольська – очевидно, до Малопольського воєводства, і розділяла їх ріка. Але в 1951 році ці два міста об'єднали, і тепер це одне гарне місто – Бєльсько-Бяла. Що, до речі, теж цікаво, що населення в місті дуже стрімко зростало. І ще в 60-х, початку 70-х років в цьому місті проживало приблизно 70 тисяч людей. А зараз це таке велике по польських мірках місто, яке нараховує аж 170 тисяч, навіть 175 тисяч мешканців. І як ви можете порахувати, за 50 років населення міста виросло аж на 100 тисяч. До речі, що цьому сприяло? Ну, тут дуже багато різних підприємств. І, в принципі, це теж було таким поштовхом для того, щоб сюди приїздили люди. Також в 70-х, 80-х роках в місті почали будувати великоповерхові будинки, багатоповерхові, бо якби до цього місто було, так як мовити, складалося з таких, тут називаються кам'яниці, такі двох-трьохповерхові невеликі квартирні будиночки, які, в принципі, ви можете побачити, між іншим, і на головній площі Бєльсько-Бяла. Так ось, наприклад, в 1971 році в місті було побудовано завод, який виробляв автомобілі. Всім відома марка Fiat. Вони об'єдналися з польською компанією і заснували тут завод. І, до речі, на цьому заводі було виготовлено автомобіль Fiat 126P. В ті роки це був найпопулярніший автомобіль Польщі, і за свої невеличкі розміри його прозвали Малюк, по-польськи Малюк. І, до речі, це така дуже відома, навіть ми чули, що поляки так називають цю автівку. Ну, ось це був якби один з таких
великих перших заводів, а зараз тут в цьому регіоні дуже багато великих підприємств. Також місто відомо, я думаю, що багато хто з вас в дитинстві дивився мультфільм «Болік і Льолік». І, до речі, автор цього мультфільму, а також мультиплікаційна студія знаходиться тут, в Бєльськабялі. І якби Болік і Льолік – це два імені похідні від Воліслав і Кароль. Це були діти автора цього мультфільму. Ось так, друзі. Дуже цікаве місце, невеличке, але дуже зелене, довкола гори, дуже багато різних курортів. Саме місто дуже охайне. За архітектуру його називають Малим Відним. І, до речі, так, є багато будівель, які чимось нагадують архітектуру в Відні. Так що, друзі, якщо ви у Польщі, то дуже гарне місто для того, щоб приїхати на день, на вихідні, подивитись, погуляти, особливо в гарну погоду. Нам подобається. В цьому будинку за моєю спиною колись була стара пошта. Що цікаво, тут проходила повз цю пошту, проходила до 1775 року лінія Відень-Львів. І в цьому будинку зупинялися діліжанси, які їхали з Відня до Львова або в зворотньому напрямку. Клас! В Бєльськабялі, до речі, дуже насичене культурне життя. Тут є багато театрів, джазових клубів, проводяться фестивалі. І зараз ви можете бачити, ця будівля, біля якої фонтан, це називається Польський театр. А ще тут неподалеку теж є Ляльковий театр. Тому, якщо ви будете в Бєльськабялі з дітками, це дуже гарна ідея для проведення часу. Ну і дуже гарні краєвиди. Вид на гори. Це, до речі, ті самі будинки, які залишилися з австрійських часів. Видно, що такі вони мають той самий такий розмах. Трохи не польська архітектура. Мабуть, саме тому Бєльськабялу називають Малим Відним. Але треба віддати належне міській владі, яка утримує це все у належному стані. Тому що реально не кожне маленьке польське місто може такою владою похвалитись. А ми уж точно знаємо. До речі, так, видно, що місто, по-перше, дуже приязне для туристів. Багато різних знаків, вказівників, табличок на будинках. Я хочу зауважити, що англійською і польською мовами. Так. І видно, що все утримується в гарному стані. І, до речі, за спиною Івана ви можете побачити замок. Зараз в цьому замку функціонує міський музей. Гуляючи містом, ми знайшли одного з героїв мультфільму, польського мультсеріалу «Памполін
Ловець тварин. Я не бачила цей мультик, Ваня теж, але ось така скульптура смішна. І дуже гарні довкола будиночки. Будинок, який ви зараз бачите, це готель «Президент». І його було побудовано, якби будівлю було закінчено в 1893 році. До речі, це видно на фасаді. Його було так побудовано, щоб було зручне розташування, бо з лівої сторони знаходиться неподалеку вокзал, а з правої сторони є замок. І що цікаво, до речі, готель було побудовано на 12-метровому фундаменті. Зараз це готель, в якому знаходиться 40 кімнат, кілька ресторанів, банкетна зала, такий лакшері сегмент. Президент. Навіть і не скажеш, що ми знаходимось у Польщі, а безпосередньо всього 100 кілометрів від Кракова. Це реально більше нагадує таку стару Європу. Ага, і он попереду ми зараз підійдемо, знаходиться міст. Як ми вам вже казали, Бєльська Біла – це два різні об'єднані міста. І їх розділяла річка. І, в принципі, факт, який ми зараз вам повідомимо, ми не знали. До нас підійшов місцевий чолов'яга і люб'язно розповів нам про історію. І він навіть сказав, що раніше тут взагалі проходив кордон. Стояла така погранзастава, що прям, ну, кордон був. Так, і теоретично має бути символічна куда, яка це показує. Ось, власне, річка. Блін, але зверніть увагу, друзі, вагони стоїть. Дуже зелено. Прям радіє серце, що дійсно міська влада любить своє. Реально, в мене не було таких очікувань, коли ми сюди їхали. Ну, я взагалі не мала якихось очікувань. Я читала, що це непогане, гарне місто. Навіть так, містечко. Але, мабуть, це тепер один з топ-міст в Польщі, де ми були. Багато фонтанів. Ну, взагалі клас. О, до речі, пам'ятник герою мультфільму Рекс. Зараз ми підійдемо до однієї з візитівок міста. Це будинок з жабами. Ось такі вони. Сидять собі, відпочивають. Як ви вже знаєте, Бєльська Біла – це місто мультиплікації польської. Бо тут знаходиться студія анімаційних фільмів. І по всьому місту можна зустріти ось такі фігури, присвячені героям мультфільмів.
Складно зупинитися, знімати все підряд, друзі, вибачте. Але хочемо... 100% переконає вас, що варто приїхати і побачити все на власні очі. Бо реально, в мене захват такий. Ой, як так, гарно! Ой, так. А тут подивись, а сюди! Дуже неочікувано, але обов'язково, це... хто із цього регіону, друзі, приїжджайте. Це міська радуга. Вона тільки взагалі... подивіться, якийсь палац. Так, навіть казковий. Друзі, будинок ратуші було побудовано в 1897 році. До цього в місті Бяла був інший будинок ратуші, але влада Австро-Угорщини постановила, що для такого швидко розвивающегося міста та будова вже була замаленька, тому вони знайшли спонсора і побудували такий гарний будинок, який ми можемо бачити і сьогодні. І, до речі, містом-побратимом Бєльська-Бяла є українське місто Бердянськ. Кожне вечірнє місто має свій особливий шарм, своє обличчя. І в Бєльська-Бялі воно таке дуже сучасне, поєднується з чимось середньовічним. І тут прям бурлить життя, це відчувається. Не дивлячись на те, що ми знаходимося недалеко від кордону з Чехією, вечеряти ми прийшли до грузинської хінкальні, яка в нас, до речі, є в Кракові. Як тобі? Не можу говорити набитим ртом. Але до хінкалі і хачапурі чеське пиво. Але непогане поєднання. Смачного нам. А там, до речі, танцюють такі старші жіночки, якісь іспанські танці. Для тих, хто любить нічні прогулянки, нічне життя, Бєльська-Бяла саме то. 12 ночі, як ви бачите, людей ще дуже багато. Центр міста ще живе. А ми вже йдемо відпочивати. До речі, наш готель знаходиться прямо на ринку і називається Бентус Роза. Дякуємо, що подивилися наше відео і провели цей час разом з нами. Обов'язково, друзі, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку. І до нових зустрічей! Па-па!